Службова особа, яка затримала військовослужбовця, зобов'язана повідомити регіональний центр про те, що це зобов'язано. Зобов'язана негайно з моменту. Він, ну, можливо, відкривається. Немає значення, кого він затримав, так? А зобов'язана негайно повідомити регіональний центр про таке затримання. Тобто часових меж немає, так? Відразу. З моменту, коли це затримання відбулося. А це затримання, момент затримання – це коли особа не може вільно пересуватися, а, ну, скажімо, примусово знаходиться біля співробітника правоохоронного органу. Тобто механізм такий – поступає дзвонок на гарячу лінію? Чи або до центру. Телефонує відповідальна особа і повідомляє, що у такій-то області, такому-то місці затримана особа. Відповідно, чергове з'ясовує більш детально відомості, записує, так, реєструє це повідомлення, з'ясовує місце, куди може приїхати адвокат для проведення конфіденційного побачення. Відразу видає доручення, і протягом, з моменту видачі цього доручення, протягом однієї години адвокат повинен прибути до цієї затриманої особи у те місце, про яке зазначив співробітник. Буває навіть не офіційне затримання, і це дуже часто таке трапляється, коли затримання не оформлюється. Коли це просто затримана особа без протоколу, без якогось повідомлення будь-кого, знаходиться, ну, фактично затриманою поряд з уповноваженою службовою особою відділку поліції, не може, ну, дозволити собі свободний рух і свободне пересування, але ж, ну, юридично вона не є затриманою, фактично є затриманою і так само потребує правової допомоги. І в цьому випадку затримана особа може зателефонувати на гарячу лінію центру. Цей телефон є на сайті Міністерства юстиції, є на сайті центру, координаційного центру БВПД. І допомога і без повідомлення службовою особою правоохоронного органу буде надана. Тобто з центру буде направлений відповідний працівник і буде, ну, домагатися для того, щоб брати участь у слідчих діях. Ну, перш за все, там допит, що буде по плану у службовій особі цього правоохоронного органу. Різниця між адміністративним та кримінальним затриманням. Кримінальне затримання, хоче особа, не хоче, чи бажає, не бажає, вона отримує безоплатного адвоката з центру БПД. Інша справа, що особа затримана може відмовитись від цього адвоката, але він має прибути, почути затриману особу, чи вона бажає співпрацювати з ним, і після цього вже будуть оформлені певні документи. По адміністративному затриманню особа має висловити своє бажання, активно висловити, про необхідність залучення адвоката. І лише тоді, я правильно кажу, так? І лише тоді, відповідно, службова особа повідомляє центр, якщо не повідомляє, то затримана особа вже самостійно, ініціативно телефонує на гарячу лінію. Ну і так само відбуваються оці правовідносини і отримується правова допомога.